Емоційні тригери. Розпізнавання емоційних тригерів – крок до самопізнання. У кожного з нас є свої емоційні тригери – спеціальні ситуації або події, які викликають емоційні реакції. Щасливий досвід може викликати приємні емоції. Наприклад, певна пісня або мелодія може викликати приємні спогади про щасливі випадковості та події, але складні ситуації та досвід можуть викликати складні емоції. Коли комп'ютер не працює так, як потрібно, це стає вироком для багатьох з нас, але частіше різні події та ситуації діють на людей по-різному. Можливо, для вас тригер – це чиясь критика вашого одягу. Для когось іншого – це дрібниця, але ви відразу відчуваєте, що над вами сміються. Можливо, ви раптом згадуєте, що забули зателефонувати батькам, і тут же вас охоплює тривога з присмаком вини. Для когось іншого таким тригером може стати небезпечне водіння. Якщо перед вами раптово рухається з місця авто, це для такої людини, як червона ганчірка для бика. Емоційні тригери часто підштовхують нас до найгірших вчинків. Якщо ви про них не знаєте, то така поведінка може вам здаватися автоматичною і непідконтрольною. А як це у житті? Життя – це дуже емоційний досвід. Визначте свої тригери. Ви не можете передбачити кожну ситуацію, але знаєте, які з них вибивають вас із себе. Що може раптово вас налякати? Що вас миттєво обурює? В яких ситуаціях ви відчуваєте розчарування та образу? Через що ви точно почуєте себе збентеженим і приниженим? Складіть список таких ситуацій. Дізнайтеся, як впливають на вас ваші тригери. Що змушує вас сердитися, ревнувати, відчувати себе винним або упущеним? Часто ви не можете розпізнати свій тригер, поки він не спрацює. У майбутньому, коли у вас буде виникати сильна емоційна реакція, записуйте її. Опишіть без зайвих подробиць у 2-3 реченнях, яка виникла емоція і що до цього призвело. Спостерігайте за своїми думками. Наприклад, ви думаєте «Як він міг так?» або «О ні, я відчуваю себе жахливо». Фізичні відчуття. Можливо, ви відчуваєте себе напруженим, часто дихаєте і серце б'ється. Ваша поведінка. Готові заплакати, підвищуєте голос і насміхаєтеся з інших людей. Не забувайте про ті ситуації, в яких ви стаєте більш вразливими до емоційних тригерів. Коли ви втомлені, голодні, занадто багато випили, переживаєте, стрес і так далі. Трапляється такий час і такі ситуації, коли ви, зіткнувшись з тригером, не зможете контролювати спалахи емоцій. Якщо ви не будете спеціально звертати на це увагу, то й не помітите, що легко вибухаєте, скажімо, тоді, коли голодні.